Одеський район не звертається до Радзянської вінтажії до міста Миколаєва. Немає питань. Був проєкт давно, 3 роки назад, де Новодеський район не входив до Радзянського спеціального округу. Потім за населенням, як ви бачите, більше до нас звертаються до Доманівський, Яланець, Веселіно. Це стосовно першого, другого, третього місця. Тобто у нас іде облік стосовно хворих, які звертаються до Вознесенської районної лікарні. На першому місці це пологове відділення. У нас більше 30% пологового відділення мешканців сусідніх районів. Потім хірургічне відділення. Інші відділення менш загружені. Послуги, які надає Вознесенська центральна районна лікарня, вони прораховані. Кожна послуга має свою ціну. Ми вжили достатньо заходів стосовно перерозподілу коштів. Я підтримую, я не запам'ятав того голову райдержадміністрації, його слова Бога вуха, як говориться. Але листи, які ми написали, по закінченню 16-го року, ті райони, які до нас зверталися, пролікувалися, у нас вартість одного ліжка дня одна з найменших в області. Але навіть ті кроки, які ми попросили голів РДА, головних лікарів тих районів, які фактично передали нам ці повноваження надання цієї допомоги, ми не отримали навіть відповіді, про яку дискусію може йти мова. Дякую адміністрації Доманівської, останнє засідання наше, яке було в управлінні охорони здоров'я, відвідала нас управління адміністрації Доманівської райдержадміністрації, ініціювала виїзд депутатського корпусу, адміністрації, всіх бажаючих. Як тільки ми погодимо дату з вами, у нас заготовлені листи в сусідні райони, які в перспективному плані входять на госпітальний округ. Ми запросимо і на нашій базі проведемо обговорення, те, про яке говориться. Але для цього нам було отакі зібрання, отакі послуги і добігти до крайньої, скажімо так, лінії, що вже через неділю треба щось приймати. Але ми 2-3 роки тільки про це і розмовляємо. Тому я вважаю, що госпітальним округам бути не повинно бути пологових будинків. Я знаю, є в країні пологові будинки, де є 11 пологів на рік. Це нонсенс. Не менше 500 пологів, 1000 операцій, тоді, бо це досвід, якість, а немаловажна ціна послуги. Я вважаю, там, де якість багато оперують, там ця послуга і коштуватиме державі, і закупівельникам послуги державному найдешевше. Туди йдуть кошти. Вікторій Вікторович.